До колін в землі з лопатами в руках. Ями в сквері між стадіоном «Авангард» та вулицею Замковою археологи копають ще з ранечку. Згідно з топографічними мапами, саме тут раніше стояв палац князів Любомирських. Копачі вже виявили цеглу, яка суттєво відрізняється від сучасної. Ймовірно, її випекли у 18 столітті, коли й зводили будівлю. Також археологи демонструють тогочасну кераміку та розповідають про несподівані знахідки. В шурфі, біля якого ми стоїмо, знайшли дуже цікаві матеріали, набагато старіші, вони первісної доби. Це крем'яні знаряддя, уламки кераміки, і вони датуються мідним віком, це десь четвертий, початок третього тисячоліття до нашої ери. Так що, ну от, такі можуть бути несподіванки. Утім, попереду ще тривала археологічна експертиза. Про перший значний успіх можна буде говорити, коли люди з лопатами виявлять межі палацу. Це після його руйнації. Зробити геть непросто, та й мова йде про 1,5 гектари. А ще фахівці сподіваються знайти залишки дерев'яного замку, що стояв тут раніше. Друге завдання – це все ж таки встановити, чи є тут матеріали, які б розповідали про більш давні періоди, от про початки міста Рівного. Тому що замок рівненський, він згадується в документах уже в 15-му столітті, є опис його 16 століття, і хотілося б тепер перевірити, наскільки все це збереглося в землі. Загалом археологи планують розкопати землю хоча б у 15 місцях. За сприятливої погоди зможуть зробити це за тиждень. Нагадаємо, загалом дослідницький проект розраховано на 3 роки. Лише на 2016 міська влада виділила на його реалізацію 400 тисяч гривень. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».